Потужну авіабомбу власного виробництва тестували у Туреччині. Випробовували МК-84 на території бази Хабрас у провінції Конья. Авіабомбу розігнали до 1850 км на годину, і вона перевищила швидкість звуку. А потім іще й пробила бетонну стіну завтовшки з метр. Тест визнали успішним. У Міністерстві промисловості і технологій країни його назвали визначним оборонним досягненням. Це перша авіабомба такого типу, розроблена у Туреччині.